Дійсно, вийшов великий матеріал, видання «Текст», де описуються детально усі абсолютно жахливі речі, які, ймовірно, відбуваються у 225-му полку. Ну і зрештою, тут цікаво розібратися, чи побачимо ми реакцію держави на такі речі, на такі свідчення, і чому загалом ми все частіше бачимо і чуємо ось такі свідчення від військових про те, що відбувається в українській армії. Перше, давайте не узагальнювати. Не в українській армії, а в окремих штурмових військах. Тому що кожен раз, коли лунають історії про Скелю, про 225-й, про інші штурмові підрозділи, які називають окремою гвардією Сирського, то це не все ЗСУ, це перше. Друге, вчора я написав допис про це і написав дуже просто, що потрібно провести повноцінне розслідування. Більше того, його повинні проводити не номінально для того, щоб, як у нас дуже часто буває, не знайшли підтвердження інформації, не змогли нічого поговорити ні з ким, тому все нормально, воюємо далі. Ні, це не нормально, бо треба провести розслідування і розібратися. Якщо інформація підтвердиться, то тоді командир підрозділу, ті, хто виконували його накази, і Сирський мають сісти. Бо Сирський дуже добре знає, що відбувалося в його військах. Саме його військах. І якщо він не знає, то який він нахер тоді був головком. Більше того, коли вчора я написав про це, можна подивитися, мій допис лайкали комбати, комбріги, звичайні солдати. І потім я говорив з ще декількома людьми, і вони мені казали, ти ж вже там переговорив з тим. Я говорю, да, нам сказали, то ж ти отримав підтвердження. Я саме тому і написав. Я написав, що якщо підтверджується інформація, сісти повинні ті, хто скоїв злочин, якщо не підтверджує, журналіст, який написав, і тоді, якщо це неправда. Але питання в тому, що навіть в коментарях військові, які воювали з цим підрозділом, підтверджують цю ситуацію. І це страшна історія. Тому давайте почнемо розбиратися, що ж там трапилось. Коли тексти оприлюднили інформацію, вони оприлюднили своє розслідування, там головною доказом було аудіо. Аудіо, на якому людина з голосом ідентичним голосу командира 225-го ОШП майора Олега Ширяєва дає вказівку підлеглим вести вогонь по українських військових, які відступають з позиції без наказу. Це дуже м'яко. Сам Ширяєв пояснює, що це геть інше. Він давав накази стріляти, бо там можуть бути вороги наші, які часто переодягаються в українську форму. Для кого і кобила наречена, але ж ми розуміємо, що було справді. Тому далі були свідчення військових, підлеглих Ширяєва. І отут найцікавіше. Це дуже нагадує історію зі Скелею, де командир сказав, їдьте вбити тих двох, розберіться з тими двома братами, які заважають моїй дружині спати. Вони розібралися. Зараз розповідають, все не так, вони були погані ці хлопці, ще щось. Знаєте, не ми з вами повинні відверто про це говорити. Ні, говорити ми можемо. Але повинно бути повноцінне розслідування. Фахове, ґрунтовне. І його повинні робити не ті люди, які близькі до Сирського, і які мають можливість зам'яти цю тему. До речі, мені військові сказали, що якщо це передадуть там якийсь там черговий раз ДБР чи ще щось, замнуть дуже швидко. Я говорю, а що ви пропонуєте? Від Збройних сил України вистачає колишніх прокурорів, які сьогодні чесно воюють. Я кажу, да ладно, ви почали називати прізвища, я говорю, точно, не знав. Є представники НАБУ і САП, які воюють. З них зробити комісію, підкріпити їх представниками Офісу Генпрокурора. І хай вони проведуть попереднє розслідування. А далі, якщо вони підтверджують, цим буде вже займатися правоохоронні структури. Якщо вони підкажуть, що ні, цього не може бути, цього немає, тоді відповідальність на журналістів. Але ж ми всі розуміємо, що влада сьогодні буде намагатися це зам'яти. Хоча історія зі Скелею показує, що зам'яти не вдається. І це черговий раз показує, що, на жаль, на цій війні відбувається багато чого. Так, до речі, 225-й виконував такі завдання, які інші не могли виконати. Але питання в тому, чи перетворюємось ми на нашого ворога.
Бо в них є свої загряд-отряди. Ви нас теж з'явилися? Чи як? Я коли служив, у нас багато чого було не дуже приємно, відверто кажу. Але такого у нас не було. Загряд-отрядів у нас не було. Ям у нас не було. Ці дерев, до яких прив'язали, у нас не було. У нас були конфлікти, у нас були проблеми, у нас були аватари, у нас все це було. Я розповідав одну історію, можу зараз розповісти, тому що, на жаль, ті, хто були учасниками цієї історії, вони загинули, але залишилися всі свідки. І от ситуація була, коли на позицію, яка називалась Білогір'я, це на Запорізькій області, це була остання точка, далі були окупанти, нам привозили їжу, туди привозили їжу на позицію, яка називалася Розвісна. Треба було швидко прийти туди, забрати їжу, воду, все, що треба, і там розтаскати собі по норах, по хатах, як могли. І на позицію, скільки ти можеш утащити за один раз, ти утаскуєш. Ну, тому що це ж фантастична історія, дуже, дуже швидко, бо росіяни там запускали свої картографи, інші дрони, вони зчитували, хто там є, і туди прилітало. І декілька разів прилетало так непогано, скажімо так. І от на позиції були всі, розбирали, і тут ми чуємо рев двигуна. Приїжджає на своєму дирчику, на своєму жужику, там командир одної позиції, бухий в лайно. І командир роти, який був тоді, він йому починає волати: ти що робиш? Ти хочеш всіх нас підставити? І тут він бачить, що той бухий. Він говорить: негайно, відштовхай, може автівку. Говорить: та перестань, ну я зараз загружусь, завантажусь. І той передьоргує затвор і розстрілює колеса цієї автівки. Зрозуміло, що вона залишається на цій позиції, стає мішенню для росіян. Це всі розуміють на потім. Але тоді командир мінометників підійшов до Васваса і каже йому: а за що ми тебе, Васвас, поважаємо? За те, що вмієш тримати свої нерви в руках. Бо ми стріляли по колінах, бо він підставив всіх. А ти стріляв по колесах. По колінах ніхто не стріляв. Ну, от це був такий образ слова, я кажу, як є. Але по колесах? Але ніхто не ставив ніяких заградотрядів. Ще раз, у нас було багато чого, що на війні відбувається. Не найприємнішого. Але жоден з моїх побратимів не стріляв в інших побратимів. І наказів таких не було. Тому я би дуже хотів, щоб ця історія отримала правове рішення. Правове. Не те, як зараз починається, хтось каже: та вони виконують завдання, вони в найгарячіших точках, за це подяка. Але за заградотряди повинно бути покарання. Бо коли лицар в сіяючих обладунках перетворюється на дракона, з яким він боровся, то це точно не те, що потрібно країні. Бо далі ми що будемо виправдовувати? Статус іноагентів. Ми будемо виправдовувати знищення опозиції. Бо на Росії так і роблять вже. До речі, у нас і так влада непогано бореться з опозицією, накладає санкції на тих блогерів і політиків, які критикують владу, знищує свободу слова. Тому хочу нагадати всім, що піна на губах ангела починається з битви і з брехні про сатану. Не треба. Казати треба правду. І робити треба все по закону. Я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо розслідування. Але це станеться тільки тоді, якщо Офіс Президента не захоче зам'яти цю історію, щоб врятувати Сирського від відповідальності. Тому що тут навіть не до Ширяєва питання, а до того, хто дав йому такі повноваження, хто дав йому такі можливості, хто створив такі умови і хто зробив окремі свої приватні війська, фактично. До речі, ця історія буде мати наслідки, зразу кажу, бо це тільки початок. Схоже, що скриньку Пандори відкрили. Чи зможе прихід нового головкома Збройних сил змінити ситуацію? Тому що ми знаємо зараз величезний кредит довіри від суспільства до Михайла Драпатого. Ну і навіть склалася така доволі дивна, на мій погляд, ситуація, коли багато людей, от, зокрема ті, які виходять зараз на мітинги, чекають дива від Драпатого. Драпатов не чарівник, не чаклун, не маг. Він військовий.
фаховий, розумний, досвідчений, компетентний, з неймовірним рівнем досвіду і авторитету в Збройних силах України. Я знаю особисто тих, хто з ним воював, каже, що він дуже продвинутий, дуже інноваційний, і людина, яка вміє швидко приймати рішення в наднезручних умовах. Але він не чаклун. Йому потрібні резерви, йому потрібні ресурси. Як кажуть, гроші, люди, час. Оце тоді він зможе досягнути результату. Чи зможе він вирішити проблеми тут? Тут не тільки головком повинен робити, і ми це повинні теж знати. Тут є верховний головнокомандувач, який, до речі, мовчить. І тут є ситуація, коли верховний головнокомандувач може заважати головкому робити свою справу. Ми це бачили, до речі, з Залужним, коли це відбувалося. Коли навмисні дії верховного головнокомандувача призводили до катастрофічних наслідків. Наприклад, при наступі на Запоріжжі рішенням Зеленського розділили сили і частину кинули Сирському на Бахмут, а частину залишили на Запоріжжі. У підсумку обидві наступи, обидві операції закінчилися негативно, і Бахмут не втримали, і на Запоріжжі не досягли результати. Тому якщо Зеленський буде втручатися в роботу Драпатого, буде заважати, і якщо буде системна відсутня допомога, бо обмежити в ресурсах якраз Зеленський може дуже легко, то ми побачимо, як суспільство буде розчаровуватись. А тут не треба не розчаровуватись. Треба всіляко допомагати ЗСУ і розуміти, за рахунок чого можна отримати цей чи інший результат. Бо я перше, що побачив, це те, що Драпатий повинен вирішити негайно всі проблеми на фронті. Проблем забагато. Драпатий один. Є ще заступники. Поки він буде їх призначати, поки він буде призначати інших людей, поки буде відбуватися ротація, заміни. Ну от я бачив, що зараз начальника штаба Сухопутки нарешті Драпатий прибрав. Він, до речі, коли командував Сухопуткою, намагався його тоді прибрати. Сирський не дав. Просто не дав. А це людина, яка казала, я тут, я людина Сирського, я буду виконувати те, що Олександр Станіславович скаже. Щоб ви розуміли. І так по всій вертикалі. Сирський розставляв, як і Зеленський, лояльно. Дуже часто не компетентних, а саме лояльно. Хочу нагадати, що Сирський Драпатому 3 догани виписав. Це так, для розуміння. Сирський вичавив із Збройних сил України величезну кількість військових з досвідом, компетентних, розумних, які дуже добре ставилися до солдат, до підлеглих. Але вони були не слухняні, не лояльні. Ми зараз бачимо, як Драпатий скасовує рішення Сирського про відсторонення тих чи інших комбригів. І це, до речі, на користь, особливо по історії з 93-ї бригадою. Бо для Сирського це все були, як одна людина сказала, він їх називає карандаші. Ну так, для розуміння. Я вважаю, що історія з 225-ї повинна вийти в правову площину, і рішення там скаже суд. А по Драпатому ми побачимо згодом. Але ще раз кажу, я вже бачу інформаційні атаки проти Драпатого. Помітні, ефектні і ефективні. Бо всі ці вкиди, Драпатий відправив всіх ТЦКшників на фронт. Драпатий проводить аудит. Драпатий започаткував свій фонд. І це все з акаунтів Драпатого, які Драпатому не належать, які мають всі ознаки фальсифікації, і вкиди, які відбуваються, говорять тільки про одне. Іде навмисне завищення очікувань від дій Драпатого, щоб це згодом його дискредитувало. А ще є такий механізм, як мобілізація. Дуже непопулярна в Україні. І я хочу сказати, що Зеленський вже зробив цей крок. Він сказав, питання мобілізації на виконуючого обов'язки міністра оборони Хмарі і на Драпатова. Я вибачаюсь, а він не хоче почитати закони України, Конституцію України, загальні питання мобілізації, за загальні питання мобілізації згідно Конституції і закону України відповідає президент. Але він про це чомусь забуває. Ну це ж не популярно, це ж б'є по рейтингу. Тому він відсторонився. І ще раз хочу сказати, Драпатий військовий. Він буде відповідати за стратегію, за тактику, за комунікацію, за все. Але хочу всім нам нагадати,
цитату, яку сказав колись один з генералів НАТО. Головком – це людина, яка в січні повинна спрогнозувати дії ворога в грудні за рік, підготуватися, протидіяти цьому і мати ресурс і можливості для реалізації своєї стратегії за весь цей часовий відрізок. Оце теж важливо. Бо якщо не давати ресурс і можливості, то драпати просто буде не в змозі щось зробити. Не треба очікувати від нього дива. Треба розуміти, що в нього мають бути можливості. Якщо ці можливості йому не будуть давати, він повинен виходити в публічну площину і казати про це. Ну, дійсно, дуже складно уявити, як Зеленський буде працювати з Драпатом надалі і вести комунікацію. Ми розуміємо, як президент України не любить людей, у яких високі рейтинги. А зараз у Драпатого рейтинги доволі таки високі. Він має популярність серед населення і повагу серед військових. Погоджуюсь з вами на 100%. Скоріш за все, що його будуть мінісувати саме завдяки мобілізації, це скинуть на нього. І, наприклад, зараз, якщо Констаху не вдасться втримати, а я, наприклад, зараз не можу зрозуміти, за рахунок чого її можна втримати, коли всі помилки вже були Сирським зроблені. До речі, все, що казалося, що треба робити, щоб Констаху не втратити, і всі експерти, військові, всі військові оглядачі, як українські, як європейські, не було зроблено. От все, що казалось по Покровську, по Констасі, все це було ігноровано. І не тому, що, до речі, Сирський не розумів, а тому, що Сирський реалізовував поставлене перед ним завдання Зеленський. Замість того, щоб сказати: Володимир Олександрович, не лізьте в ту справу, в якій ви не розбираєтесь. Ви непогано виступали в клубі веселих і кмітливих, займайтесь ораторським майстерністю. Вам подобається відосики писати? Пишіть відосики. Вам подобається мандрувати по світу, тиснути руки високим особам і там робити фоточки? Робіть, не лізьте в військову справу. Бо коли ви лізете, коли ви особисто призначаєте ту людину чи іншу, коли з Офісу Президента приходить наказ призначити ту людину на Начштабу в бригаду, комбатом, комбригу, та це ж треш взагалі. Коли людина готується, наприклад, до якоїсь позиції, а потім хтось когось проштовхує свого через Офіс Президента, і замість того, щоб бригада отримала досвідченого, або корпус отримав досвідченого командира, призначають того, кого хочуть в Офісі, бо він лояльний, ну тоді не треба дивуватися. В Офісі Президента призначають лояльних. Це як зараз зняли з Києва Ткаченка, Тимура Ткаченка, який провалив все, що тільки можна, і призначили на область, щоб він ще й там провалив, чи як. Тож, я можу сказати тільки одне: Драпатому буде важко. Але тут варто згадати слова першого головкома цієї повномасштабної війни Валерія Федоровича Залужного, який сказав: якби не буде далі, соромно нам не буде вже. От Залужний правильно сказав: Драпатому соромно не буде. Він воює як справжній воїн, він воює прагматично, береже своїх людей і розуміє, що наказ треба виконати. І розуміє, що він хоче перемогти ворога. До речі, на болотах з цього стогнуть, просто там волають, бо вони знають: Драпати хоче перемогти. І від цього вони не в захваті. Ну, будемо сподіватися, що саботажу до цієї перемоги зі сторони нашої влади не буде. Давайте ще розберемо дуже детально нещодавнє інтерв'ю Михайла Федорова для видання «Українська Правда». Після свого звільнення Федоров вийшов на ось таке відверте, щире інтерв'ю. Ну, власне, каже, що причина звільнення пов'язана із тендерами та закупівлями. Дуже багато людей оточили Міністерство оборони. Про це він заявив в «Українській Правді». Але одразу після звільнення Федоров на своїй прес-конференції казав, що у нього там кардинальні розбіжності у баченні з Сирським, конфлікти і тому подібне. Зрештою, під час цього інтерв'ю Федоров відмовився називати будь-які прізвища, хто ж там замішаний у корупції, у цих тендерах і тому подібне. Ну і ваша оцінка цього інтерв'ю? Мені здається, що воно дуже м'яке по відношенню до Зеленського було зі сторони Федорова. Знаєте, мені, якщо чесно, тут дуже сподобалось, як було реалізовано це інтерв'ю. От дуже сподобалось. Це просто майстер-клас цього інтерв'ю Федорова для «Української правди». Чи то теплованна, чи то обмазування єлієм, але все дуже професійно зроблено.
Жодного питання, від якого би він спіймав гикавку. Про Вову, для якого будують дім в династії, не питали. І це українська правда, яка сама підіймала ці питання у всіх ефірах. І Михайло Ткач, який якраз зачитував всі ці плівки Міндіча. А тут якось дивно. Буває. Складний день був, може так статися. До речі, не запитали, як же він підписав санкції проти громадянина України, хоча знав, що це порушення закону. Притому неодноразово. Що проти Порошенка, що проти Мена. І якби знаючи, що порушує закон, чому він це зробив? Тому що наказав Зеленський? Хай скаже. До речі, не було питання, а чому Федоров служив Зеленському? Це його цитата. Я вірно служив президенту 7 років. Чому він 7 років не служив державі або українському народу? Про Конотопського його бізнес на Росії не питали. Про Конотопського запитали, до речі, в відеоінтерв'ю. Але в друковану версію на «Українській правді» взагалі питання Конотопського не потрапило. Я ж кажу, неймовірний майстер-клас. Навіть про ботаферму, якими в 2019 році опікувався Федоров, якось забули запитати. А ще про корупцію у Держспецзв'язку не запитали, про яким займався Федоров. І там стільки всього цікавого. От чомусь всі ці речі якось не зацікавили журналістів. От хартолк, який ми заслужили, це добре, що в Україні є така незалежна професійна журналістика. Але хотілося б все ж таки, щоб оце облизування, воно якби було випадковим. Бо, скажімо так, якщо навіть журналісти вже пишуть, що це було, то, мабуть, відповіді лежать на поверхні, бо питання риторичні. Коли Федоров каже, я 7 років служив в цій владі, я не знав, що така корупція. Ти моя капусечка. Він не знав. Всі знали, а він не знав. Всі волали, а він не знав. А за цензуру хто відповідав? А за ботаферми хто відповідав? А за протидію інформації по корупції хто відповідав? Там стільки всього. Давайте відверто. Інтерв'ю не просто брехливе. Коли він каже, я не хочу казати оці прізвища, не буду, не треба. Не треба. Ти або хрестик з ними, або трусики надягни. Бо тут так не можна. Який же ти нахрен антикорупціонер, якщо ти боїшся прізвища назвати? І досі не можеш сформулювати, так хто ж той Вова, для якого будують будинок в династії біля дому Єрмака, Міндіча і Чернишова? Для нього це ще питання відкрите. Чому? Тому що наприкінці цього інтерв'ю він каже, ні, в нас ще не було фінальної розмови з Зеленським. Він хоче повернутися. Він хоче знову в команду. Він хоче туди, до батька. Я згадую, як Кучму так само називали. І от це дуже прикра історія. Коли на людину, яка такий, як і всі інші, натягують маску антикорупціонера, яким він не є. Бо там питань ще вистачає. Це мені нагадує історію, пам'ятаєте, був такий старий радянський фільм, якщо ви дивилися, «17 миттєвостей весни». З Штірліцем, там був Штірліц такий, якщо не бачили, головна історія, що там є перемовини, і німці пропонують одну кандидатуру, а британці кажуть, і вони кажуть, як можна його брати? Він же з СС. І тоді Лановой, який грає Вольфа, він так каже, у нас всі були в СС. І от тут дуже цікаво, що вони всі з одної команди, Федоров, Єрмак, Зеленський, Анал Табу, гвалтівник Іванісов, Арахамія, вони всі одна команда. Вони всі чомусь бояться називати все як є. І тут треба згадати одну стару історію, яку я дуже часто розповідав, щоб пояснити, чому я вважаю Федорова і далі нічим не краще від Зеленського. Він є його посіпаком, просто. Який образився, що його не призначили на посаду, на якій він може сидіти на цих бюджетах. Бо коли він каже, я провів реформу, назови результати реформи. Ти пообіцяв 1 липня почати реформу ТЦК. Не почав. Він каже, в той день, коли мене звільнили, я повинен був підписати. Ти чого не підписав?
Тебе не з 9 ранку звільнили. Ти чого не підписав? Ну що ти брешеш? Навіщо це? Він каже, я от запровадив. 50% де штурмовиків іноземців? Де? Ну що це за казки? Він каже, призначали корпорації або приватні особи, людей начальниками департаментів. Хто призначив? Кого призначив? Які схеми були прокручені? Немає? Засунь собі язика у дупу і не розповідай казки. Бо якщо ти боїшся називати, або нема чого назвати, або ти знаєш, що якщо ти назовеш, то назовуть про тебе, ну тоді ти, пам'ятаєте, як в тому пісні, який ти нафіг антикорупціонер? Так само. І тому я хочу нагадати одну історію. Колись, я пам'ятаю, це було на телебаченні, була програма. І там сидів батюшка. І ведучий запитував, батюшка, скажіть, будь ласка, от бачите, от сатаністи, а от сектанти. Сатаністи, вони в жертву тваринок приносять. А сектанти вони не приносять, але от людей залучають, там, обдурюють, це інше. Скажіть, будь ласка, для суспільства хто краще? Сатаністи чи це сектанти? Той батюшка так сидить, подивився на ведучого, потім на сатаністів, потім на сектантів. Говорить, ви вибачте, але я в сортах лайна не розбираюся. Так і я в цьому випадку, вибачте, але можу процитувати тільки цього батюшку. І ті люди, які надягають сьогодні рожеві або зелені окуляри, розповідають, що Фьодоров – це надія, а хай вони почитають, що військові пишуть про так звані псевдореформи Фьодорова. Хай вони почитають, що написав комбат Ковальов, хай вони не почитають, що написав... Та всі, там величезна кількість. Хай вони дізнаються, скільки людей підписали ці контракти Фьодорова. Хай вони дізнаються, кому підняли зарплату. Він каже, я технологічний, я інноваційний. Почекайте, а за скільки ти підняв зарплатню дронщикам? Ти ж інноваційний. На копійки, а штурмовикам ти планував підняти. Планував і гроші, до речі, в бюджеті не знайшов. А як ти зміг витратити гроші на дрони так, що в серпні закінчуються гроші на зарплату військовим? Ну, про це ж, наприклад, нещодавно нардепи казали, що у нас гроші на зарплати військовим до кінця серпня. Бо Фьодоров всі гроші витратив з їх зарплат на дрон. Як таке може бути? А чому ти такий інноваційний не ремонтував техніку? Арту, іншу техніку. Чому? Ти ж інноваційний. Це як там? Дрони повинні воювати, а не люди. Так люди керують дронами. Так люди заважають іншим дронщикам, російським, знищувати наше. Так арта повинна бути. Так для того, щоб один дронщик відпрацював, потрібно, щоб і наш РЕБ відпрацював, і наша арта, і наша піхота, бо вона піхота не дає росіянам підійти до дронщика, і протидія російським дронам, і зв'язківці повинні бути, і всі інші. Він про це забув. І тут варто згадати те, що пишуть військові. Фьодоров ніколи не служив в Збройних силах. Він не розуміє, як вони працюють. Він намагався комерціалізувати, зробити це як бізнес-структуру. Не працює. Армія – це не бізнес-юнити. Це геть інше. І саме тому, коли зараз він ображається, ну так давайте відверто казати. Він офігенний СММщик. Він офігенний міфотворець. А результатів немає. І, до речі, коли він каже «дія», його дія, назвіть мені, будь ласка, одну країну в світі, ще хоч одну, яка захотіла би купити права на дію і запровадити її в себе. Хоч одну, давайте, Європа, Азія, Америка, Африка, ну назвіть. Ні, немає нікого. А що ж так? Це ж такий інноваційний продукт. Чи там стільки проблем і стільки порушень законів, що ніхто не готовий це робити. Я з естонцями говорив, які є одними з найпродвинутішими в Європі по діджиталізації. Я їм кажу, а чому ви нашу дію не берете? Ну, тому що у нас є кращий продукт, вони кажуть. Це по-перше. А по-друге, ми дивилися, ми вивчали. Якщо запровадити дію, всі, хто запровадять, у нас сядуть. Бо там порушуються права людини, там абсолютно не захищене багато чого. Ну ви ж знаєте, що у вас росіяни її ламали, витягували все, що потрібно, як бралися кредити через дію на інших людей. Якщо у нас таке зробити, сядемо.
А тут він як досягнення це пропонує. Тому, може, і немає країн, які би використали дію у себе. Взагалі, давайте відверто казати, він же не айтішник, він не диджиталізатор, він СММщик. Людина, яка вміє працювати з соціал-медіа, формувати міф, створювати ілюзії, сформувати суспільну думку. Може, тому Федоров на виборах в 2019 році відповідав за ботів, за ботоферми. І тому ботоферми Федорова, до речі, теж не були предметом питання в цьому інтерв'ю. А що ж так? Я думаю, що я відповів на це питання більш ніж ґрунтовно. Ну і до слова, у середмісті столиці планується хода, знову ж таки, на підтримку Федорова. Чому люди дотепер виходять за нього? Супер. Ну, і зрештою, чи не здається це таким створенням культу особи? Ну, дивіться, да хай сходні. Я за те, щоб це відбулося. Хочуть, хай йдуть. Але от мені цікаво, скільки людей з тих, хто йдуть, дійсно розуміються на цих питаннях, які я озвучив. Вони йдуть за своїм міфом. Це нормально. А пам'ятаєте, як за Надією Савченко теж ходили? А пам'ятаєте, як за Зеленським? А травневі шашлики теж пам'ятаєте? Ну, що я можу сказати? На жаль, ми зараз спостерігаємо, як люди виплескують свій запит на протест, бо він є. Ну, от сюди. Це нормально. Людина має право висловлювати свою позицію. Це демократія. Те, що відбувається сьогодні, ну, я бачу, як каналізують процес протесту в цей бік, і як Федоров намагається зробити цей протест за себе. А ви бачите, щоб там було багато людей? А ви бачите, що була підтримка? Вона падає. Протест вийшов на плато. Все. Зеленський переграв Федорова, дав суспільству Драпатова замість Сирського. А далі? А що далі? Федоров тепер скаже, що я хочу от в позицію цю. До речі, у мене в ефірі був Юрій Луценко. Він сказав, що Федоров зараз розглядає ще одну позицію заступника Драпатова по технологіям, бо це для нього дає можливості потім грати в історію на виборах на президенти. Він живе зараз ідеєю стати президентом. Подивимось. Хода добре, хай. Мені тільки цікаво, скільки людей після того, як вони пройдуть цю ходу, підпишуть ці контракти Федорова. Ну, просто цікаво. Бо я от дивився, там ходили журналісти, запитували, там не тільки журналісти, а хто завгодно, блогери ходили. А ви готові? Ну, зараз ні, не готові. Ну, так Федоров вже там гарні умови зробив в армії, давайте на ці умови. Щось ніхто не готовий. Якось дивно. Чи зможе новопризначений, поки що виконуючий обов'язки міністр оборони Євген Хмара, зрештою, очолити гідно міністерство, займатися усіма менеджерськими питаннями, оскільки він військовослужбовець, ну і його призначення фактично відбулося через коліно, поза процедурою, і досі він у статусі ВО? Перше, це порушення закону. Так само, як і призначення уряду України відбулося з порушенням закону. Подання на уряд повинен вносити не прем'єр-міністр, а не депутати. А внесли депутати. Уряд нелегітимний. Я не знаю, навіщо це зробили. Навіщо навмисно порушили закон? Бо є закон. Ще раз, це Конституція. Але у нас Конституція ж на паузі. Я забув. Далі. Згідно закону, тільки цивільний міністр оборони. А виконуючий обов'язки, ну... Тому я не знаю взагалі, як це буде, що буде. Я можу сказати тільки одне. Сьогодні я спостерігаю знищення взагалі правового поля в Україні, і роблять це не як треба і не як має бути, а як комусь легше чи корисніше. І це страшна ситуація. Бо так ми скатуємося в Сомалі, східноєвропейський Сомалі, де правовий нігілізм вирує і домінує над верховенством права. Чи зможе впоратися Хмара? Давайте так. Хмара – фаховий спецпризначення. Він один з тих, хто стоїть за історією з павутиною. Супер, за це подяка. Але який він функціонер, який він системний робітник, побачимо. Я не знаю, але йому треба піти в відставку і стати цивільним, це як мінімум. Хоча ми це вже бачили, з Тараном це ж зробили колись. Тому подивимось, що буде далі. Я не знаю, впорається чи ні. Єдине, що я знаю точно, він буде гарантовано виконувати всі накази Офісу Президента.
Це я знаю 100%. Він один з тих людей, які підписав під санкції по мені по команді з Офісу Президента.